Протягом останніх років Ісламська Республіка Іран продемонструвала силу свого оборонно-промислового комплексу, зокрема в областях виробництва безпілотних літальних апаратів та ракет. Наразі ми спостерігаємо регулярне використання різноманітних іранських виробів як самими іранцями, так і їх союзниками та проксі. Почнемо з огляду реактивних систем залпового вогню, які стоять на озброєнні корпусу вартових Ісламської революції та сухопутних військ Ірану. Діапазон цих систем надзвичайно широкий. Від легких 107-мм РСЗВ до великих ракет, деякі характеристики яких можна порівняти з радянськими тактичними ракетами «Точка-У». Уже восени 22-го року Російська Федерація вперше стикалася з відносною, але відчутною нестачею артилерійських боєприпасів для ствольної артилерії. Ми спостерігали за різноманітними спробами вирішення цієї проблеми. Крім збільшення власного виробництва боєприпасів, Російська Федерація активно почала закуповувати снаряди з Ірану та КНДР. Ще одним способом компенсації дефіциту артилерійських боєприпасів стало більш масове використання реактивних систем залпового вогню. Проте цей підхід швидко призвів до виникнення іншої проблеми – гострої нестачі реактивних снарядів саме для РСЗВ. Окрім класичних заходів для подолання дефіциту, таких як закупівлі в інших країнах та збільшення власного виробництва, можна було помітити значну кількість дивовижних ерзац РСЗВ. Зазвичай вони створюються на основі морських РСЗВ та реактивних бомбометів, що встановлюються на різноманітні шасі. У контексті того, що росіяни досить сміливо використовують різноманітні саморобні реактивні системи залпового вогню, можна припустити, що закупка різноманітних зразків РСЗВ з Ірану та КНДР є достатньо ймовірною. Цей факт підвищує актуальність даного матеріалу ще більше. РСЗВ малої дальності. Фаджар-1. Надзвичайно поширеним в Ірані є 107-мм китайський РСЗВ тип 63 та її локальні копії. Закуплені в великих кількостях у КНР та КНДР, ці РСЗВ дуже активно застосовуються в роки Ірано-Іракської війни та зарекомендували себе з кращого боку, як легкий, дешевий та простий засіб підтримки піхоти. Тому невдовзі їхнє виробництво було організовано в самому Ірані на заводах Shahid Bakhri Industrial Group під назвою «Фаджар-1». У крайніх випадках 107-мм реактивний снаряд від тип 63 можна запускати прямо з земляного наступу, як це роблять солдати Народно-визвольної армії Китаю, або ж імпровізованих пускових установок. «Фалах-1» та «2». Однією з ранніх іранських розробок в галузі реактивної артилерії є 240-мм «Фалах-1» та 333-мм «Фалах-2», які були створені інженерами CBIG на початку 90-х років. Відміною рису реактивних снарядів «Фалах» є невелика дальність та дуже потужна бойова частина. Так, у «Фалах-1» за дальністю в 10 км загальної ваги РС в 113 кг, вага бойової частини становить 50 кг. У «Фалах-2» за дальністю в 10 та 8 км і загальною вагою РС у 255 кг, вага БЧ становить 117 кг. Можна припустити, що розробка цих систем почалася в другій половині Ірано-Іракської війни, коли для багатьох ділянок фронту були характерні затяжні позиційні бої, і такі потужні реактивні снаряди могли б бути використаними проти укріплених ворожих позицій. Однак на момент закінчення розробки системи «Фалах» виявилися незатребуваними і були випущені в дуже обмеженій кількості. Кадри з Ірану, де фігурували б ці РСЗВ, можна перелічити на пальцях, хоча вони й не дійшли на озброєння руху Хезбола в Лівані. Як уже було зазначено, дані реактивні снаряди надходили на озброєння проіранського ліванського руху Хезбола, але після початку конфлікту з Сирією дані РСЗВ були помічені і на озброєнні сирійських урядових військ. В умовах міських боїв невисока дальність цих систем не є серйозним недоліком, зате дуже важлива потужна БЧ даних реактивних снарядів. На початку жовтня 2014 року в Ірані було офіційно представлено універсальну самохідну пускову установку на базі позашляховика «Кавіран», що надає змогу встановлювати на неї нові транспортно-пускові контейнери, як із 240-мм реактивними снарядами «Фалах-1», так і з 333-мм «Фалах-2». «Фалах-2» FLTC-01.
У лютому 2022 року в Тегерані було вперше офіційно показано керований варіант 333-мм реактивного снаряду «Фалах-2». Під час виставки IQDEX 2022 у Багдаді на стенді іранської експозиції було представлено ТТХ цього виробу, що має індекс FLTC-01. Новий варіант з максимальною дальністю ураження цілей в 11 кілометрів і бойовою частиною 110 кілограмів, як і гонекерований попередник, також призначений для руйнування ворожих укріплень, пунктів управління, зв'язку та інших на лінії фронту або поруч з нею. При цьому заявлена кіф нового керування варіанту менше ніж 25 метрів. З урахуванням потужності снаряда, це дає змогу наносити досить точні удари навіть в умовах густої забудови, що знижує витрату боєприпасів і підвищує швидкість придушення вогневих точок і руйнування укріплень противника. Цікавим іранським прототипом є легка броньована гусична машина «Саят» із двома блоками некерованих реактивних снарядів на базі легкого танку «Тосан». Точної інформації щодо цих машин поки немає. Відомо, що на них встановлено два блоки по 23 направляючих для порівняно невеликих реактивних снарядів калібром 77 мм. 122-мм РСЗВ. На озброєнні іранських збройних сил є кілька різних типів 122-мм РСЗВ, що є різними варіантами радянських РСЗВ БМ-21 Град. Дані РСЗВ є основою іранської реактивної артилерії та розповсюджені в армії, флоті та квір. Зараз більшу частину складають РСЗВ іранського виробництва, створені промисловою групою CBIG. Але в Збройних силах після Ірано-Іракської війни залишилося ще чимало оригінальних БМ-21 Граб і БІМ-11 північно-корейського виробництва. На відміну від радянських БМ-21 Град, в іранських HM-20-40 напрямних розділені на два блоки, на кшталт аналогічно північно-корейських РСЗВ. HM-21 – іранський аналог Град-П, тобто переносна реактивна пускова установка для одного реактивного снаряду. HM-23 – варіант з 16 напрямними для встановлення на катери. HM-27 – варіант з 8 напрямними для встановлення на легкі катери та джипи. Для цих систем в Ірані випускають 4 різні види 122-мм реактивних снарядів під назвами Arash-1, 2, 3 та 4. Пізніше іранці змінили нумерацію RS-Arash і тепер їх лише 3 варіанти. Arash-1 тепер є укороченим РС з дальністю до 12 км. Стандартний снаряд із дальністю 21 км тепер називається Arash-2, а дальнобійний варіант із дальністю в 40 км став Arash-3. Шахін – це реактивна система залпового вогню іранського виробництва. Вона була розроблена для забезпечення ураження великої кількості цілей на середніх дальностях за низької собівартості. Шахін був замінений у виробництві більш потужними РСЗВ, але залишається в експлуатації. ОГАП – некерований 230-мм реактивний снаряд із дальністю пуску 45 км. Снаряд стабілізується обертанням у польоті, але кругове ймовірне відхилення перевищує 500 метрів, що робить його дуже неточною зброєю. Він несе осколково фугасну БЧ вагою 70 кг, хоча цей снаряд може нести хімічні БЧ. Пускова установка – вантажівка Mercedes-Benz LA 911B 4×4 з трьома напрямними. Ракета була розроблена на основі китайської РСЗВ Type 83 під час Ірано-Іракської війни за сприяння Китайської Народної Республіки згідно з угодою, підписаною у 1985 році. Вона була прийнята на озброєння в 1986 році і відразу була використана в бою під час штурмів Басри в грудні 1986. Близько 260-270 РСів ОГАП було запущено під час війни, хоча їх ефективність була обмеженою. Короткий радіус дії ракети обмежив їх використання для атак на прикордонні міста Іраку, а її недостатня точність означала, що атаки РСЗВ ОГАП були набагато менш ефективними, ніж артилерійські обстріли дальнобійних САУ. ОГАП використовується іранською армією та квір. Також відомо, що його передали Хезболі. Фаджер 3 і 2.
під назвою Fajar 3 в Ірані випускаються копії 240-мм північнокорейських РСЗВ, відомих як М-1985, із дальністю пострілу до 43 км. Ці системи були придбані у КНДР під час Ірано-Іракської війни. У 90-х роках промислова група SBIG розпочала випуск цих РСЗВ вже в Ірані. На відміну від корейського оригіналу, іранські Fajar 3 випускаються на базі вантажівок Mercedes-Benz 2631. Пізніше з'явилася інформація про створення укороченого варіанту 240-мм реактивних снарядів під назвою Fajar 2 з дальністю зменшою до 23 км, але зі збереження такої ж потужної бойової частини, як і у звичайних реактивних снарядів Fajar 3. Fajar 2 запускається зі звичайних ПУ Fajar 3, хоча можуть існувати укорочені варіанти пускових установок для установки на більш легкі платформи. Найважчою і найдалекобійнішою іранською класичною РСЗВ є Fajar 5, розроблена у 90-х роках промислову групу SBIG, що входить до організації аерокосмічної промисловості Ірану. Спочатку пускова установка цієї системи встановлювалася на шасі вантажівок Mercedes 2624 або їх іранських ліцензійних копій Хафар 2624. Потім для виробництва Fajar 5 почали використовувати Mercedes 2631. За кабіною водія встановлена антена зв'язку і кабіна для бойового розрахунку. За кабіною водія, можливо, знаходиться радар для виявлення морських надводних цілей, оскільки РСЗВ Fajar 5 нерідко можна побачити в складі підрозділів берегової оборони. Проте, найімовірніше, це антена системи зв'язку. Також існує двоступенева версія Fajar 5. Наявність стартового прискорювача дозволяє збільшити дальність до 180 км, але це погіршує і так невелику точність даних реактивних снарядів. Тому, враховуючи наявність у Ірану великої кількості точніших і потужніших тактичних реактивних комплексів подібної дальності і те, що немає інформації про наявність їх на озброєнні іранських збройних сил, можна припустити, що це експортна модель для країн на кшталт Судану або проіранських рухів в інших країнах. Fajar 5C. У лютому 2017 року Іран представив керовану версію реактивного снаряду Fajar 5. Що підозріло, схоже на китайський виріб з назвою SY-300. Нова керована ракета отримала назву Fajar 5C. Вона має кив 250 метрів при використанні INS і кив 50 метрів при використанні GNSS супутникової навігації та дальність стрільби від 40 до 130 км. Фатх-360 – іранська тактична балістична ракета малої дальності, анонсована в День армії Ісламської Республіки Іран 18 квітня 2022 року. Маючи радіус дії від 80 до 120 км, кожна ракета може нести боєголовку вагою 150 кг і літати зі швидкістю 3-4 мах. Вважається, що Фатх-360 є зменшеною версією ракети, що належить до сімейства балістичних ракет малої дальності Фатех. Невелика вага і невеликі розміри надають змогу встановити кілька таких ракет на пускову установку. Ракета Фатх-360 була вперше продемонстрована під назвою Фатх на військовій виставці 21 серпня 2020 року. Вона майже вдвічі менша за балістичну ракету Фатех-110, але має таку саму конфігурацію оперення. 4 трапециевидних елементи на кінці ракети, біля сопла 4 інші трикутної форми над ними та 4 невеликі рулі у носовій частині ракети. Фатх-360 використовує наведення супутникову систему наведення GNSS, а саме систему ГЛОНАСС для наведення. Допоміжною системою, що допомагає ракеті орієнтуватися в умовах протидії РЕБу, вважається її INS. Абабіль. Іранський керований реактивний снаряд, анонсований під час форуму «Армія 2023 в РФ» у серпні 2023 року. Повідомляється, що дана ракета має запускатися з самохідної пускової установки з 8 направляючими. Заявляється, що довжина корпусу ракети становить 3,7 метри. Стартова маса – 240 кг. Маса бойової частини – 45 кг, а дальність пуску становить до 86 км.
Ймовірно, що даний виріб був створений аналогічним шляхом, що і старший брат ФАТ-360, шляхом зменшення повноцінної балістичної ракети. Предком цього виробу є балістична ракета малої дальності «Зохієр», також відома під назвою РААД-500, що, в свою чергу, також походить від сімейства балістичних ракет «Фатех». Цікаво, що начебто одразу існує дві модифікації ракети «Бабіль». Стандартна модифікація «Бабіль», в якій використовується інерційна система наведення та супутникові навігації, і «Бабіль ОПІ», що має додаткову оптико-електронну систему наведення на ціль. Продовж відео нам вдалося прослідкувати тривалий розвиток оборонно-промислового комплексу Ісламської Республіки Іран в області ракетної зброї тактичної дальності від її створення і до наших днів. Іран спромігся створити виробництво цього спектру систем, що мають великий потенціал для використання та здатні забезпечити вогневе ураження противника на глибині від 1 до 150 км. Частина цих систем були неодноразово практично перевірені самими іранцями або їх проксі. Проте важливо відзначити, що об'єктивна оцінка ефективності та взагалі факту існування цих ракетних систем доволі складна, враховуючи закритість Ірану.